Мілена вперше відчула себе гончарем. На фестиваль приїхала з Краматорська. Навчається у Харкові на дизайнера інтер'єру, а в Опішні вчитиметься ліпити ще й з глини. Сюда мы посылали работу с девочкой, то есть я уже работа была конкурсная парная, поэтому я думаю, что мы попробуем продолжить, у нас есть наработки на новую работу, тоже парные. Міхаела приїхала разом з учителем із Кишинева. Розповідає, захоплюється живописом, про конкурс багато чула від подруг. Готувалась я зі стресом, тому що у мене теж були екзамени, і потрібно було часу і для екзаменів, щоб поступити тут, участвувати. Гості з Молдови проведуть для учасників майстер-клас в техніці ліногравюри. Ось це ножики, з ними ми порежемо в пластики. То есть режется пластик, снимается некоторые зоны, потом наносится краска. Готувалися юні митці до змагань заздалегідь. Кожен представив свою творчу роботу, яка стала його візитівкою. Я зробив таку роботу, три пістолети і маки зверху. Ця робота символізує, як складемо зброю, хай жива краса. Як зараз у нас в Україні такі тяжкі часи, щоб було якесь примирення. Міжнародний молодіжний фестиваль в Опішні вже 11-й рік поспіль збирає молодь, що захоплюється гончарством. Змагатися приїхали майже півсотні дітей з України та Молдови. Родзинка в тому, що приїжджають зовсім інші діти. Багато хто в нас намагається прорватися через відбірковий етап для того, щоб знову приїхати до нашого фестивалю. Традиційно досвідчений гончар виліпив символічного горщика, на якому всі учасники залишили свої підписи. Як символ гостинності закопали кашу. Старішина гончарів підпалив горно. І крутитися завжди у віки, у століття. Гончар. Розважали гості й місцеві творчі колективи. Одинадцятий міжнародний молодіжний гончарський фестиваль триватиме до 23 червня. Учасники випробовуватимуть себе в кераміці, живописі та декоративно-прикладному мистецтві. Юлія Кравець, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.